Ви звернулися сьогодні з просьбою, щоб зібрати позачергову... Вимогою! Не просьбою, вимогою! Вимогою, щоб зібрати позачергову сесію. І давайте ми один до одного будемо слухати, тому що ваша була вимога така. Я вам зачитую, я підписав розпорядження по скликання 19-ї позачергової сесії Хмельницької обласної ради 24-го, тобто завтра о 14.00. Шановні, ви повинні розуміти, це не міська рада. Депутати знаходяться, і чому ми согласовували з вашими, щоб з'їхалися депутати, а не просто для того, щоб ми назвали сесію, а депутати не з'їхалися. Це ж не місцеві, а і Славута, і Нікішин, давайте об'єктивно дивитися. Ті люди провели провода, провели все, щоб ми технічно підготувалися до проведення сесії і могли б технічно підготовитися, щоб потім нас не звинувачували в тому, що ми не підготовили технічно. Щоб ми змогли це зробити. Порядок денний один, ми визначили те, що вимагалося, про суспільну політичну ситуацію, запропонувати розглянути питання про суспільну політичну ситуацію в Україні. Так, як вимагали. Хвилинку, а у вас є вже готовий проєкт рішення відповідний? Ні, ми домовилися, готовлять проєкт рішення. Все, я зрозумів. Тоді таке питання. Ви максимально відповідаєте за свою регіональну банду, щоб вона сюди з'їхала. Лакуза, Ядухи і Яника Зека, ви пишете заяву про відставку. Бо ми вам повідомляємо, далі, якщо ви цього не зробите, не державна адміністрація, не обласна рада функціонувати не буде. Це вже остаточне рішення. Шановне товариство, попрошу хвилиночку уваги. Увага! Послухайте мене. Була пропозиція, зверталися люди, щоб сесію Хмельницької обласної ради провести на Майдані. На вулицю до народу і тут проводили сесію. Так як то було проведено вже декілька сесій Хмельницької міської ради. Шановна громада, я вважаю так, якщо є така вимога, депутати заходять в сесійний зал, приймають рішення, бо один не може нав'язати ні одним депутатам, ні другим. Якщо вони приймуть таке рішення, для мене значення немає, де провести сесію. Ну, приймається в сесійний залі депутатами рішення. Я не заперечую, але приймають депутату спільно це рішення. Хвилинку, ну зараз ми порадимося ще з громадою. У випадку, якщо сесія буде проводитися все ж таки в сесійній залі, ми вимагали, щоб наші представники були присутні у сесійній залі.